Інформаційна картина чергового дня тижня у викладі наших кореспондентів у поточному випуску новин регіону протягом наступних 30 хвилин. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І ось короткий перелік головних тем випуску. Вибух був, теракту не було. Інцидент суто побутовий. Громадські слухання. Головна трибуна прихильників і противників об'єднання громад. Черговий велопробіг миру теренами Прикарпаття. Цього разу його учасники з Литви. Стурбовані ситуацією на Сході та частими випадками терактів в окремих регіонах країни, прикарпатці із занепокоєнням ставляться до будь-яких чуток про вибухи і стрілянину. Тож, коли з'явилися перші повідомлення про вибух в одному із помешкань в обласному центрі, це викликало певну тривогу. Проте, як з'ясувалося, ніякого теракту в Івано-Франківську не було, а прикрий випадок із використанням бойової гранати трапився під час звичайного застілля. Подробиці далі у сюжеті. Вибух стався близько 17-ї години в одному з помешкань на вулиці Національної гвардії в обласному центрі. Постраждали двоє осіб. У чергову частину міськвідділу внутрішніх справ поступило повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що госпіталізовано чоловіка та жінку з травмами від вибуху гранати. Під час спільного застілля 34-річний мешканець Надвірної, до речі, раніше судимий, продемонстрував вибуховий пристрій своїм товаришам. Очевидці, які були, їх тут було 5 чоловік, то, що він прийшов сюди вже на цю адресу з цим предметом, тобто показав він візуально, вони якби зрозуміли, що це щось схоже на зброю, почали йому робити зауваження, він пояснив, що це є муляж, що це іграшка і тому подібне. І зі слів оцих людей, які були разом з ними, зірвав, так скажемо, чеку, кольцо і кинув собі під диван, на якому він лежав, що якби десь пом'якшило ті тілесні ушкодження від того вибуху, тому що десь диван сприйняв цей удар, хвилю тої осколки на себе. Порушено кримінальне провадження за статтею 263 частиною першою. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини вибуху, а також походження гранати. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно статті 263 Кримінального кодексу України. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал «Раї». А зараз до інших подій. У п'ятницю, 17 липня, в обласному центрі урочисто зустрічали працівників податкової міліції Івано-Франківщини, які прибули з зони проведення антитерористичної операції. Разом із рідними, близькими та колегами по роботі із щасливим поверненням додому учасників АТО вітали і наші журналісти. Радість і гордість за своїх колег переповнює усіх працівників фіскальної служби. Не приховує своїх почуттів і головний податківець області Ірина Столярик. Повернулося наших 9 працівників. В неділю ми відпроваджали слідуючу партію хлопців. Також поїхало 7 чоловік. 3 чоловіки залишилися з попереднього призову, добровільно залишилися служити ще на слідуючий термін. Ми, звичайно, сьогодні раді вітати хлопців, що вони щасливі, що вони здорові, повернулися додому. Вони дійсно сьогодні будуть і є гордістю не лише своїх рідних, близьких, але й наших фіскальної служби всього Прикарпаття. Своїм рішенням керівництво фіскальної служби вирішило з фонду преміювання керівника нагородити преміями працівників, які відслужили, віднесли службу свою на сході країни. І будемо чекати з нетерпінням повернення наших працівників, які зараз, вже в даний час, вони вже стоять на блокпостах, вони вже доїхали до місця призначення і несуть свою службу. Михайло, один із бійців, розповідає, що ситуація на Сході дуже напружена і весь час потрібно бути напоготові і зброєю в руках. Та незважаючи на це, знову планує повернутися в зону АТО. На Сході ми контролювали товарообіг з зони розмежування в Україну і з України в зону розмежування. Деколи снаряди перелітали через нас блокпост навіть. Я думаю, якщо буде на четверту ротацію, я особисто думаю, що буду повертатися. Треба міняти хлопців теж, щоб жили ті, хто поміняв нас. З особливими емоціями і радістю зустрічали бійців їх дружини, діти та батьки. Ми щасливі, що мій чоловік, наш батько вдома. Ми дуже чекали, ми дуже заскочили. Ми постійно підтримували, ми постійно були на дзвінку. Підтримували один одного. Я пишаюся своїм татом.
брати з нього приклад? Буду. Я з мамою спік торт і хочу татові його подарувати. Мар'яна Циганин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». У залі засідань Коломийської районної ради провели нараду за участю воїнів АТО. Засідання організували для того, аби знайти рішення конкретних питань, з якими бійці, що повернулись із передової, звертаються до влади. На захід запросили керівників управлінь, відділів, установ та організацій, які повинні допомагати військовим. Любомир Глушков на початку зустрічі запропонував військовим активно включатися до діалогу. Він зазначив, що на сьогоднішній день понад 250 краян повернулися із зони антитерористичної операції. Однак лише 43 мають посвідчення учасників АТО. А понад 100 мешканців Коломийщини користуються довідками про участь у бойових діях. Решті ще потрібно виготовляти відповідні документи. Однак воїнів цікавило, чому така незначна допомога, а саме 1000 гривень для учасників бойових дій та 2000 для поранених передбачена у районі. Проблем є різних багато, не завжди, звичайно, що вони вирішуються так, як би нам хотілося, але для цього ми збираємося, для того, щоб ті недоліки, які є, ми могли усунути, те, що можна покращити, покращили і таким чином могли нормально співпрацювати. Маємо всі зрозуміти зараз, що треба все зробити, щоб ті люди, які мають довідки, щоб вони якнайшвидше ставали учасниками АТО. Практично не було запитань до представників управління освіти. Всі діти отримали путівки, окрім тих, батьки яких відмовилися від оздоровлення. Представники громадських організацій запропонували відправляти на відпочинок також і братів та сестер учасників бойових дій, які є ще учнями. Пропозицію влада прийняла одностайно. Та найбільше питань було до представників Держкомзему. Один із воїнів, мешканець П'ятиків, хотів знати, коли йому буде надана земельна ділянка. На сьогоднішній день ми проаналізували всі заяви, які були подані учасниками АТО щодо надання земельних ділянок. В районі є таких 54 заяв. По П'ятиках є дві заяви. На жаль, одну заяву сільська рада дала відмову в зв'язку з тим, що відсутні земельні ділянки. Також на нараді обговорили питання забезпечення воїнів роботою та житлом, якщо воно їм потрібно. А ще представники Держлісгоспу та Агролісгоспу зазначили, що військові активно отримують у них ліс на зиму. Потенційні адміністративні центри самі ініціюють приєднання тих чи інших територіальних громад. В Івано-Франківську вперше відбулося спільне засідання консультативної ради регіональної робочої групи і офісу реформ, де й розглядали перспективний план об'єднання. Більше знає Ліліана Хомишин. Згідно останніх змін, на Прикарпатті сформують 61 територіальну громаду. Окрім того, ще три залишаються на стадії розробки, адже кілька сіл пропонують утворити свої нові об'єднані громади – Сирафенецьку і Виноградську у Городенківському районі та Верхньолипецьку у Рогатинському районі. Утім, запевняють експерти, їхнє утворення буде недоцільним. Якщо ми дамо погодження на існування такої громади, нам, очевидно, доведеться вишукувати фінансові резерви для того, аби вона змогла існувати уже в умовах самостійного життя. Навіть якщо обласна рада і затвердить створення цих трьох громад, то на рівні Кабміну їх змусять шукати інші шляхи об'єднання. Так стверджує Дзвінчук. Івано-Франківська область може стати 20-ю областю в Україні, яка затвердить перспективний план об'єднання територіальних громад. Перспективний план об'єднання громад затверджений на сьогоднішній день в 19-ти, ну і нас частково рахують 20-ми в 20 областях України. Я дуже сподіваюся, що ми оцю половинку у вівторок заповнимо і будемо, скажімо так, в чільній двадцятці тих областей, які розглянули, схвалили таке непросте, але дуже потрібне рішення на сьогоднішній час. Перспективний план формування винесуть на розгляд позачергової сесії обласної ради, яка відбудеться у вівторок 21 липня. У Надвірнянському районі тривають громадські слухання з питання об'єднання територіальних громад. Днями такі слухання відбулися у залі засідань міської ради. На них розглянули рішення сесій окремих сільських рад про надання згоди на об'єднання та перспективи нової громади. На громадських слуханнях розглянули ряд найбільш актуальних питань, які турбують жителів тих населених пунктів, які мають увійти до складу об'єднаної територіальної громади. Зокрема, людей турбують питання представництва в органах влади об'єднаної громади, питання земельних відносин, користування надрами та інше. Земля як в населених, так і за населеними пунктами буде в об'єднаній громаді. І
прийняття рішення тільки буде об'єднана громада. Чітко це прописано і всі, як в методиці Кабміну, так і в законодавчій ініціативі. Тобто спекуляції на рахунок цих питань і на рахунок тих проблем, які ми сьогодні маємо з Держкомземом, що вони за межами населених пунктів розпоряджаються без згоди громад землею, питання зніметься. Надвірнянський міський голова зазначив, що в умовах сьогоднішньої законодавчої бази ті громади, які об'єднаються, будуть у завідомо виграшному становищі. Щодо страхів людей стосовно закриття якихось об'єктів чи фінансового забезпечення установ, то більшість із них є безпідставними. І повірте, що на даний момент ніяка територіальна громада не дасть закрити ні школу, ні ФАП, ні амбулаторію, якщо не буде чітко прописане, вони це ці ризики, які говорять про те, що на даний момент навіть у такому стані, бо є активні голови по тих чи інших територіальних громадах, які з місцевого бюджету, маючи власності, балансоутримачі, ФАП, амбулаторії, ремонтують, а є такі, що двері САПу підпирають і буряни по шию. Ну, ти голову не заставиш це робити. Але по закону ми також мали би фінансувати ці об'єкти. Ще одним стимулом до об'єднання, на думку голови, є те, що у випадку необ'єднання громад акцизний збір у розмірі 5% із пального буде розпорошуватись між тими населеними пунктами, в яких нема заправних станцій. Щодо акцизного збору, за які кошти ми робимо? Сьогодні ми, як ми не об'єднаємося, то за рахунок надвірнянських АЗС будуть фінансуватися дороги тих територіальних громад, які, власне, сьогодні говорять про те, що вони самодостатні. А ніхто не хоче говорити мовою цифр економіки, всі говорять мовою емоцій. Створення об'єднаної територіальної громади не може в один момент вирішити всіх тих проблем, які накопичувались в населених пунктах за роки незалежності. Але це є єдиний шлях до виживання і можливої розбудови держави знизу, переконаний міський голова. А щодо фінансування, так, завтра не буде доріг зразу. Так, завтра у Пньові не буде садочка, як вони приєднаються. Так, післязавтра не буде школи, де за роки незалежності при можливості будувалися. Для того ми є активні учасники громадського руху, для того, щоб ми їх будили, як щука карася, для того, щоб вони почули нас. Бо в такій ситуації, як зараз є, ну, будівництво неможливо назвати будівництвом. Це, дай Бог, би знайти кошти на утримання. Рішенням громадських слухань стало надання згоди на добровільне об'єднання територіальної громади з центром в місті Надвірна відповідно до рішень сесій місцевих рад сусідніх населених пунктів. В свою чергу, вже дві сільські ради прислали рішення про надання згоди на об'єднання. Це Перещанська та Назалезівська сільські ради. Двері Коломойської виправної колонії номер 41 відчинили для родичів засуджених. Один день на рік вони мають унікальну можливість побачити інфраструктуру закладу, оглянути їдальню, школу та інші корпуси, що функціонують на території закладу. Також родичі мали змогу поспілкуватись із адміністрацією установи. Щороку у Коломийській виправній колонії номер 41 відчиняють двері. Пускають до закладу родичів засуджених, які відбувають тут покарання. А таких на сьогодні 430. Кожного із них мають право відвідати найближчі люди. Однак виявили таке бажання небагато – 23, розповідає начальник Коломийської виправної колонії номер 41, майор внутрішньої служби Руслан Рибчик. Відповідно до того положення, яке є про цей захід, близькі родичі засуджених мають унікальну можливість відвідати об'єкти комунально-побутового, медичного забезпечення, а також місця, де засуджені, скажімо так, відпочивають і проживають. Вероніка народилася 2 роки тому, коли батько був ще на волі. Дівчинка разом із мамою прийшли до тата на побачення. Ірина зустрічається із чоловіком Олегом раз у 2 місяці, а от на території колонії – вперше. Хоче побачити, як живе чоловік. Ну, хотілося б, звісно. Я не знаю, для мене це перший раз. Не стримує емоцій Гафія Боднар, мама прийшла відвідати сина Василя. У колонії він уже 2 роки, а через рік планує вийти на волю. Пані Гафія сміється крізь сльози, адже уявляє цю довгожданну зустріч із сином. З радості, тому що син став на шлях виправлення. Як будете зустрічати? Краще, як тепер. День відчинених дверей у Коломийській виправній колонії номер 41 організовують щорічно у середині липня. Немає у закладі обмежень і щодо кількості родичів. Впродовж дня на території вживають додаткові заходи безпеки. Всі бажаючі, які приїхали в цей день, мають змогу відвідати установу. Тобто якихось, скажімо, відмов в розумінні того, що
завелика кількість, ще більше людей не було. У день відчинених дверей родичі відвідали 17 засуджених. Вони побачили церкву, центр психоемоційного розвантаження, їдальню, медчастину, банно-пральний комбінат, школу, навчальний центр. Також гості мали змогу поспілкуватись із адміністрацією установи. А на завершення засуджені представили гостям концертну програму. Низку корисних та цікавих пізнавальних екскурсій територією Бойківського краю організувала Долинська міська рада для дітей із міста-побратима Рубіжне Луганської області. Організатори поїздки сподіваються, що ця подорож допоможе дітям розвіяти міфи про Західну Україну, побачити її справжню красу, гостинність та привітність. Екскурсія розрахована на 10 днів. Разом з вихователями гості перебувають при церкві Святого Серця Ісуса та Серця Марії у місті Долина. У краєзнавчому музеї Бойківщина Тетяни та Омеляна Антоновичів юні рубіжанці та їх наставники зустрічалися з міським головою та керуючою справами виконкому. За круглим столом обговорювали спільні плани на майбутнє та ділилися враженнями від поїздки. Бути в Карпатах і їхати цим поїздом. І я хотів би ще сюди приїхати, і велике вам спасибі, що ви даєте таку можливість. Для деяких гостей це вже друга поїздка на Західну Україну. В січні цього року вони мали можливість ознайомитися з різдвяними звичаями та традиціями Карпатського краю. До сих пор впечатлення. Це просто не передаваємо. Коли я бачу гори. Я думаю, поблагодарити вас за те, що ви нас все время ждете, приглашаєте. На пам'ять про долину міський голова вручив рубіжанцям пам'ятні подарунки. Окрім сувенірів, у центрі туризму у місті Рубіжне зберігатиметься фото з приємної подорожі. Організатори запевнили гостей, що таких зустрічей в майбутньому буде більше. Минула 20-та річниця від дня смерті патріарха Київського і всієї Руси України Володимира Романюка, який народився у селі Хімчин Косівського району. Біля музею садиби патріарха відслужили панахиду за упокій його душі. Поминальне богослужіння очолив керуючий Коломийською єпархією, преосвящений єпископ Коломийський і Косівський Юліан у співслужінні чисельного духовенства кількох районів області. Вшанували пам'ять великого українського подвижника, патріота, сповідника віри Христової, представники влади та односельчани. Про патріарха Володимира Романюка та його духовний подвиг надто мало знає сучасне українське суспільство. Головні ідеї його життя – по-справжньому незалежна Україна та єдина українська церква – тепер набули для нас особливого змісту. За ці ідеї патріарх багато страждав, двічі відбував ув'язнення в таборах ГУЛАГу. Загалом за антирадянську діяльність у Мордовії провів 17 років. Саме там під час першого заслання і пообіцяв собі стати священником, адже мріяв про це з дитинства. Звичайно, якщо виживе й повернеться в рідні Карпати. Спогадами своєї бабусі, сестри патріарха, ділиться його племінниця Галина. Як людина був такий відданий і таких людей нема. Абсолютно за себе не переживав. Ніколи. Навіть не за тих людей, що біля нього поруч. Тільки йому він собі мав такі високі ці ідеї. Він хотів об'єднати церкву, що хотів вільну Україну. Він би був за це поїхав не те, що за океан, а не знати куди. А такі прості речі його абсолютно не цікавило. Навіть для себе, ні для чого. Бабуся все йому казала, ти вже спокійно. Ні, він то не міг. Завжди тягло в своє село, приїжджав, то все з почестями зустрічали. Повернувся, вивчився на священника і почав активну просвітницьку працю. Каральні органи відреагували миттєво. Майбутнього патріарха знову засудили. На захист сповідника віри тоді виступив сам академік Сахаров та інші правозахисники. У 1981 році, після 9 років ув'язнення, він знову повертається додому. Потім емігрує до Канади. Ще за Союзу він проводить роботу по створенню в Україні церкви незалежної від Москви. А в 1993 році його обирають патріархом Київським і всієї Русі України, Української православної церкви Київського патріархату. Та вже за 2 роки патріарха не стало.
Помолитись за спокій його душі, згадати цю величну особистість українського народу. На поминальну панахиду у його рідний Хімчин приїхало чимало священників на чолі з владикою Юліаном, косівська та обласна влада. Прийшли його односельчани. Він подібний на вогонь, тому що був такий полум'яний, такий ревний. Люди до нього линули, щоб зігрітися, щоб зігріти свої спраглі і замерзлі душі Божого Слова, слова любові до своєї батьківщини і до всього, що пов'язано з Україною. День поховання патріарха називають духовним Чорнобилем та кривавим вівторком. Учасників похоронної процесії тоді жорстоко побили спецпризначенці. Це було одним з найбільш кривавих зіткнень міліції та громадян. Історія сучасної України більше не знає подібного випадку знущання над похоронною процесією. Про ті події та про світлу пам'ять патріарха нагадує експозиція його музею-садиби в Хімчині. Відкрили його у 2002 році з ініціативи сільської громади. Більшість експонатів надав тоді син патріарха Тарас, теж священник, який доволі молодим відійшов у вічність. Музей працює і чекає відвідувачів. Музей переданий на баланс управління культури Косівської районної державної адміністрації. Є завідувач музею, яка постійно працює тут. І сторож, звичайно, щорічно проводиться панахида. І всі ті міроприємства, на які, я думаю, що заслужив святіший патріарх, наш земляк Володимир. 9 грудня відзначатимуть 90-ліття із дня народження патріарха Володимира. До тої дати добре було б розширити музей та подбати про пам'ятник. Таку ідею висловив правлячий архієрей. Спільними зусиллями церкви, громади та влади це абсолютно реально. Ну і, звичайно, з Божою допомогою. Слуга Божий Володимир Романюк це і в Господа, і в своїх нащадків заслужив. До Коломиї у рамках велопробігу «United We Bike for Ukraine» завітала група литовських прихильників велоспорту на чолі з екс-прем'єр-міністром Литви, членом литовського парламенту Андрюсом Кубілюсом. У Коломиї гості перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, де за горнятком кави поспілкувалися із місцевою владою. Оглянули місто та музеї, отримали у подарунок традиційні коломийські писанки і тарілки та вирушили далі у напрямку Чернівців. У литовській групі прихильників велосипедного спорту близько 30 осіб. Це члени правоцентристської партії християнських демократів-консерваторів Литви на чолі з лідером опозиції Сейму Литовської Республіки, екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубілюсом. Такі велопробіги вони організовують вже 15 років поспіль. Такий велопробіг в Україні – це знак солідарності з українським народом, розповідає пан Кубілюс. Литовці хочуть побачити і відчути, чим зараз живуть українці у такий непростий час. Запомнится очень сильный патриотизм ваших людей и то чувство национальной гордости, которое можно видеть везде. И в памятниках, и во флагах, и в настроении людей, и в разговорах. Перед Коломиєю гості побували у Івано-Франківську, ночували в Яремчі. У нас перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися з місцевою владою. Оглянули місто та музеї. Пан Кубілюс навіть спробував пограти на вуличному піаніно біля писанки. Традиційно від Коломиї литовці отримали в подарунок коломийські писанки, тарілки і диск про писанкове місто. Ми бачимо, що це наскільки вражаюча, як для мене, представника влади, вражаюча акція. Приїхав чоловік, який около 10 років працював в органах влади країни, яка на сьогоднішній день найбільш лобіює наші інтереси у європейському середовищі. Надзвичайно приємна, комунікабельна людина. І ті всі однодумці, які з ним приїхали, окрім того, що сьогодні ми бачимо яскраву підтримку нашої країни, сусідської держави, яка вже давно у Європейському Союзі, але який не все рівно доля наших українців, наших побратим і нашої держави. Маршрут велопробігу складає близько 750 кілометрів зі стартом і фінішем у Львові. Їдуть литовці через Стрий, Івано-Франкове, Чернівці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Бучач та Бережани. Саме у напрямку Чернівців вирушили литовці з писанкової Коломиї. Слава Україні! Героям слава!
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже в наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі новини України. І тепер інформаційну картину дня доповнять повідомлення наших колег з інших областей держави. У Верховній Раді досі не почули звіту силовиків про події у Мукачевому. Депутати обурені їхньою роботою, зокрема діяльністю ГПУ, тому ініціювали збір підписів за відставку генпрокурора Віктора Шокіна. Якщо зберуть необхідні 150 підписів, вже у п'ятницю народні обранці готові винести питання про його звільнення на голосування. Та перед процедурою хочуть вислухати генпрокурора. Планували це зробити і сьогодні в антикорупційному комітеті. Втім, Шокін туди так і не з'явився. Замість себе прислав листа. Генеральний прокурор просить врахувати надмірну завантаженість у зв'язку з останніми подіями в державі, що він має приходити в Раду, коли він вносить подання на надання згоди на арешт, або коли розглядається питання його відставки. У Дніпропетровській області вирішили патрулювати кордон з Донеччиною на конях. Кінні патрулі, а їх усього шість, мають охороняти залізничну колію, а саме обстежувати мости та переправи поблизу. За день кінні наряди мають пройти понад 20 кілометрів уздовж залізниці. Звісно, до охорони підключать і озброєних бійців Національної гвардії. Правоохоронці вигадують все нові способи, як захистити стратегічно важливі об'єкти від диверсантів. Особливе увагу уділяється по поводу виявлення на железной дороге посторонних предметов, это все, что касается того, что может подорвать железную дорогу, может постраждать посторонние люди и те люди, которые находятся в поездах. Лошади себя чувствуют прекрасно, природа, трава есть, то есть свежий воздух. Животным здесь уютнее, чем в городе. Дуже низький рівень знань показали випускники шкіл цього року. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Результати ЗНО показали, що лише дві випускниці написали три тести на максимальний бал. І, до речі, обидві вони мешканки Ніжина. А от найгірші показники в Закарпатті. Загалом дуже невтішні результати з математики, історії та англійської мови. І навіть з української мови та літератури. Реформувати правоохоронців та митників в Україні будуть за допомогою британців. Про це Арсеній Яценюк домовився зі своїм колегою Девідом Кемероном. Прем'єр побував із візитом на Туманному Альбіоні. Британський колега запевнив, що готовий підтримувати Київ, але чекають від нього реформ. У нас багато спільного із Великобританією. Ви пройшли через режим економії і зробили свою економіку справді міцною. Ми теж це робимо. Ми можемо поділитися своїм досвідом із Грецією, щоб ЄС залишався єдиним і надалі підтримував територіальний суверенітет України та її незалежність. Хочеться почути про прогрес України у побудові демократії та сильних інституцій, боротьбі з корупцією. Дуже важливо і те, як досягнути повного виконання Мінських угод, бо це найкраща можливість для безпечного майбутнього України, хороших стосунків із Європою та із Росією також. Докладну інформацію про ці та інші події ви можете читати на нашому сайті, а тим часом наші журналісти вже готують огляд поточних подій, про які ми будемо розповідати в інформаційних випусках новин на Радіо Раї, і, звичайно, у наступних випусках новин регіону на каналі Раї. Будьте завжди з нами, і ваше життя стане духовно багатшим і прогнозованим. На цю годину все. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі, тож нехай вам щастить!